Вітаю вас в ефірі програми «Діалоги». Сьогодні будемо говорити про мистецтво, а допомагати нам у цьому будуть дві прекрасні жінки. Сьогодні у мене у гостях пані Ольга Сагайдак, це співзасновниця благодійного фонду «Мистецькі надра» і керівник проекту, про який ми сьогодні будемо говорити. І пані Ірина Магдиш, це координатор культурного форуму «Про Закарпаття в Одесі». Дуже цікаво це звучить. Про Закарпаття в Одесі. Про що розказують в Одесі? Чим славиться Закарпаття? Розкажіть нашим глядачам, що це за проект і взагалі для кого він проводиться, з якою метою і трошки детальніше. Ну, для того, щоб розказати, про що цей проект, я хочу нагадати, що минулого року на Закарпатті, власне, відбувався культурний форум про Слобожанщину, який ми проводили в двох містах одночасно, це був такий експеримент для нас, в Ужгороді, в Мукачево. І, власне, це був культурний форум, і структура його такою лишається від форуму до форума. Події в різних напрямках культури і мистецтва. Це і література, музика, театр, кіно, програма для дітей, лекційна програма, виставкова програма. Тобто близько 100 подій відбувається протягом 2 тижнів в тому чи іншому місті про регіон, який знаходиться віддалено, не сусідні, а в ситуації з Закарпаттям це було про Слобожанщину. От тепер ми веземо Закарпаття, власне, в Одесу. Чому ви рішили в Одесу? Закарпатці попросилися. Ми коли обговорювали, закарпатцями, де би вони себе бачили, вони сказали, а давайте в Одесу поїдемо. Тому що, з одного боку, це такі два курортні регіони України. Да? Це гори, це води, це море, сонце. З одного боку. З іншого боку, це регіони виноробства, це регіони сиру, це такі гедоністичні центри, да, українські. Прикордонні регіони, да, регіони контрабанди. Не тільки мистецької, культурної, але такої цинічної, предметної. Да. Це, власне, ну, мультикультурні регіони, де живуть не моно якісь спільноти, да, де дуже багато національностей, мов, релігійних конфесій, традицій. Отже, є багато спільного і є безумовні відмінності, тому що Одеса, вона, власне, пов'язана напряму з історією Російської імперії, да, і з мореплавством, з перетином Чорного моря, і Закарпаття, воно таке спрямоване на Європу, да, і це такі ворота найлегше відчиняються в кілька країн одразу. Тому, власне, такий бекграунд, він в чомусь дуже спільний, в чомусь дуже відмінний. Ну і от нашим кураторам програм мистецьких стало цікаво дослідити і зрозуміти ці спільності, відмінності, порівняти і, можливо, вибудувати такий місток, який би складався з цеглинок подібних і з цеглинок дуже відмінних. Поза кадром ми вже говорили, що в рамках цього проєкту у вас є рік на підготовку і, власне, рік, в якому проводиться сам проєкт. І зараз вже побували наші митці в Одесі, я так розумію, правильно? І одесити зараз на Закарпатті. Що робили в Одесі, що на Закарпатті? Трошки про саму програму, що тут чекало і що там. Для багатьох ужгородців поїздка в Одесу була, як би це не дивно звучало, вперше, і було дуже цікаво спостерігати за такою першою емоційною реакцією людей на це абсолютно дивовижне місто з прекрасною архітектурою, з цим морем, яке ми, правда, побачили десь на якийсь там третій чи четвертий день. А коли це взагалі було? У вересні місяці. Що окрім відвідин міста, це була просто ще і робота. Мета цієї поїздки була в першу чергу, щоб закарпатці познайомилися зі своїми колегами одеськими, так, які працюють на тому самому полі культурному, щоб вони відчули і побачили ці локації, де працюють культурні інституції, чи державні, чи громадські, чи просто ініціативи якісь культурні.
Окрім просто цікавості і пізнання, була і дуже прагматична мета, тому що закарпатцям треба було вибрати ті локації, ті території, де потім будуть відбуватися проекти закарпатські під час форуму в Одесі. Ми спробували також виїхати трошки за межі міста, бо Одеса – це одна справа, а Бесарабія, Одещина більша, ширша, це зовсім інше. І там, власне, було, можливо, навіть більше подібностей з Закарпаттям, тому що це виноробство, це сироварні, які там також дуже зараз активно розвиваються. Замки. Ми були в Керманській фортеці. Замки, так, замки. Ну, це ж не замок, це фортеця. Ну, але, так. Так що програма була дуже насичена і, власне, жартували, що море там побачили через шкельця буквально там на третій день аж. Ну, але ж побачили, що не мало важливо. Воно там точно ще є. Це те ж саме, що поїхати від нас і не побачити замок, власне, в якому вони сьогодні і були. Розкажіть про програму на Закарпатті. Що тут роблять наші гості? Ну, власне, з дзеркальним візитом. Зараз одесити приїхали в Ужгород, вони мають 5 днів для того, щоб побачити, власне, які культурні інституції є на Закарпатті, з ким можна співпрацювати, робити проекти, художники, музиканти, актори, театри, музеї, громадські організації. Ми знайомимося, ми намагаємося коротко дослідити все Закарпаття показати нереально, так. Але теж трошечки виїхати за межі Ужгорода. Сьогодні вони відвідують Мукачево, от зараз були в замку, прийдуть в центр міста, обов'язково мають випити каву в місті. Ми дуже рекомендували саме в Мукачеві їсти десерти з кавою. Потім ми поїдемо в Хуський район і в Нижнє селище з'їздимо, покажемо селиську сироварню, познайомимося з гудаками, з тим колективом, який, ми сподіваємося, відвідає Одесу. І ще нам лишається 2 дні, коли ми зберемося, власне, для такої стратегічної роботи. Ми будемо намагатися скласти докупи ці досвіди взаємних відвідин і спробуємо намалювати першу цю програму десь от на кілька десятків, під сотню подій, да, які би могли розказати про Закарпаття на Одещині, і які би, головне, стали приводом для обговорення. Тому що головна концепція нашого форуму, і саме тому він є форумом, а не фестивалем, це що культурні події мають спонукати аудиторію до дискусії, до обговорення якихось важливих питань. І через культуру ми можемо поговорити на такі, ну, доволі провокативні або контроверсійні теми. Да? Це може бути тема націоналізму, гендерної рівності, прав людини, політика, економіка. Все це можна через культуру переосмислити і, ну, задати трошки не агресивний, а такий аналітичний вектор, да, будь-якому соціальному явищу або питанню. Отже, за 2 дні, ми сподіваємося, народиться цей перший драфт програми. Далі ми будемо дистанційно ще доопрацьовувати, з'ясовувати певні нюанси, можливості. І, власне, 18-19 листопада ми знову відвідуємо Одесу, коротко вже, але ми представимо, ну, публіці, я сподіваюся, не тільки одеські, а й Закарпаття нас почує, представимо програму майбутнього форуму, проанонсуємо за рік, що такий форум буде, і почнемо підготовчий процес. Тут хочеться повернутися до попереднього форуму. Чи задоволені результатом? Багато праці, багато сподівань, багато сил і ідей в це все вкладено. Чи виправдало це все себе? Ми загалом дуже задоволені форумом, тому що, я вам хочу сказати, на Закарпатті це був 4-й форум, який ми проводили, і міста-мільйонники нам давали аудиторію десь від 10 до 15 тисяч відвідувачів. Ого. Закарпаття нам дало стільки ж. Це при тому, що ми говоримо, що це да. І найменший обласний центр Ужгород з населенням 120 тисяч людей дав нам
8 тисяч відвідувачів, ще 2 тисячі були букачівські. Ого. І ну, це може радувати і казати, що це справді культурний регіон, де люди ходять на культурні події і де є потреба не тільки ходити, але й брати участь, долучатися, тому що власне, оця партисипативна складова, коли треба проговорити, продискутувати після подій, вона тут склалася. Ми дуже сподіваємося, що Одеса така, ну, можна сказати, балована різними подіями, да, і міжнародними, і такими спрямованими на туристів, що вона, ну, переможе, принаймні дасть результат не менше, ніж Закарпаття. Переб'є Закарпаття. Ми будемо для цього докладати зусиль. Я хочу також наголосити, що ці люди, з якими ми працювали тут, ті ініціативи, які тут були і підтримували форум про Слобожанщину, вони тепер є кураторами, власне, і тими, хто формують програму про Закарпаття. Але таким теж додатковим бонусом для нас стало те, що місцева влада і обласна, і міська, і Ужгородська, і Мукачівська, вони долучилися до підтримки форуму, власне, і адміністративним ресурсом, і можливостями. Тобто ми не боролися, ми не займалися тут партизанщиною, нам надавалися локації для проведення подій форуму, інформаційні можливості. І форум про Закарпаття, власне, ми робимо разом з Закарпатською ОДА, і Одеська обласна держадміністрація теж взяла приклад своїх колег. І вперше ми в робочій групі мали двох очільниць департаментів культури. Тобто, це приємно, що ми робимо, да, це, що наша приватна ініціатива, вона знаходить підтримку і в владі на місцях. Сподіваємося, що це буде тільки розвиватися, ця традиція. Це не всупереч і не в конфронтації, да, а в такому взаємному в колаборації, синергії, да. І це дуже безумовно приємно. Тут ще можна додати, що ці взаємні візити, взагалі сам форум, дає один дуже цікавий і доволі несподіваний ефект. Це регіон отримує можливість не тільки показати себе і розказати себе десь назовні. Дуже багато людей під час підготовки, які тут живуть, тут працюють на цьому полі культури, під час підготовки, от коли ми шукаємо локації або і людей, самі закарпатці вперше потрапляють, наприклад, в якісь культурні інституції свої ж, так, які буквально на сусідній вулиці, і сильно дивуються. О, а в нас таке є, виявляється. Це буквально вчора ми були в Ужгородському коледжі культури і мистецтва. Інституті культури. Інститут вже тепер інститут. Вони страшенно цим пишаються, бо це їхній статус дуже сильно піднімає. І мушу вам сказати, що заслужено. Так? То деякі ужгородські менеджери культури, які дуже працюють багато в культурі, вони були там чи не вперше і були сильно подивовані, які там є колективи, як цей коледж працює. І це дуже добре. Тобто це можливість подивитися на себе чужими очима. Таке трошки дзеркало, бо коли ти занурений в цю атмосферу і вічно, знаєш, в кожній шафі свій кістяк сидить, око замилюється, починають витягати якісь давні історії, той тому то сказав, а той тому дорогу перейшов, і немає оцієї єдності середовища. Ці форуми дозволяють ще трошки поєднати оці середовища, які працюють насправді на одну громаду. Так, це дійсно цікаво. І дивіться, ми більше дізнаємося про якісь регіони, про якісь інші міста. Яка реакція на Закарпаття, на його культуру? Ви вже маєте досвід, маєте з чим порівняти? Ну, що найбільше подобається, що не подобається, можливо? Тим, хто сюди приїздить, так, маєте на увазі. Я вам хочу сказати, як киянка, що мені подобається і не подобається водночас. Ну, тобто, ми звикли жити в дуже такому напруженому ритмі. Ми постійно поспішаємо, ми стоїмо в корках, тому спізнюємося, тому біжимо. В Києві зовсім інший темп життя. Коли ти приїжджаєш в Ужгород, в перший день дуже важко почати працювати,
Тому що ти відчуваєш себе таким розслабленим, життя йде розмірно, зовсім міняється, бо змінити цей темп дуже складно. І безумовно, це приємно і комфортно, якщо ти відпочиваєш, а от згуртуватися, щоб працювати, це складно. Хочу сказати, що слобожанці досі передають привіти, і харків'яни, які минулого року близько 200 слобожанців відвідали Закарпаття під час нашого форуму. І вони всі відчувають ностальгію. Я знаю, що деякі з них вже просто незалежно, як люди сюди приїжджали, відпочивали, їздили до своїх колег. Тому це така любов, яка потім... Ми такі свахи, знаєте, ми взяли участь і пішли далі сватати. А люди вже між собою... Там, а народ любиться, множиться і плодиться. Тому Закарпаття надзвичайно гостинне, безумовно. Тут всім добре. Да, тут дуже комфортно. З іншого боку, через те, що люди знають, знаєте, кажуть, до кого завгодно можна достукатись через 5 рукостискань, тут можна сісти там на пішохідній вулиці, да, і тобі одне рукостискання, ти вже всі в доступі. Да. І це створює, з одного боку, таку інтимність, близькість. З іншого боку, це часом є проблемою, тому що люди бояться один одного образити, створити конкуренцію. Це з митцями дуже відчутно. Да? Митці всі, вони такі, ну, це нормально, вони трошки, да, вони трошки егоцентричні, вони на собі зациклені. І дуже складно, коли люди починають, а хто в цьому проєкті? А я можу бути з тим, а я не буду заважати, а чи буду я помітним? Да? І коли, ну, коли ми це робимо в великих містах, це не так відчутно. В маленьких містах треба проявляти додаткову делікатність і вибудовувати ці комунікації так, щоб ніхто не відчув себе ображеним. Так, ображеним, не відчув якогось браку уваги. Да? З іншого боку, щоб проєкт не постраждав, тому що якщо ми будемо займатися суцільним таким гуманітарним налаштуванням, може постраждати мистецький продукт. І оце лавіювання, толерування стосунків в мистецькому, в інтелектуальному середовищі, воно вимагає від нас певних таких навичок, які ми в собі кожним днем нарушуємо. Це так, як на селі, де є там межовий камінь, який ділить землю, і тут приходить хтось чужий, і раптом ногою цей камінь на 2 сантиметри суне на чиюсь територію. Ну це ж просто смертельний злочин, так? Тому тут треба ці камені дуже, по-перше, знати, де вони лежать, а по-друге, їх так якось обходити, так, щоб, не дай Бог, територію чужу не зрушити у цю рівновагу, яка встановилася. Я вам дуже дякую за те, що ви завітали, за те, що робите таку справу і дійсно розповідаєте про Закарпаття і більше відкриваєте Україну для закарпатців. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у гостях у нас була пані Ольга Сагайдак, це співзасновниця благодійного фонду «Мистецькі надра» та керівник проєкту, про який ми сьогодні розмовляли, і пані Ірина Магдаш, координатор культурного форуму «Про Закарпаття» в Одесі. Вже в листопаді ми дізнаємося офіційну програму, яка на наступний рік передбачена, тож слідкуйте за усіма новинами і залишайтеся із телеканалом «М-Студіо».